Вітаю на каналі Пане Лес. Мене звати Олександр. В ефірі Storyteller. Сьогодні доволі жаркий день, і я такий думаю, а чоб не почілить? Гра дуже цікава, вона максимально проста, але дуже захоплива. Тут ми будемо у тілі, як би мовити, розказчика історії. Ми будемо їх придумувати і складати. Поїхали, подивимось. Так, ось воно здається. Значить, розділ перший – життя та смерть. Перша історія – кохання. Адам почав один, знайшов кохання і помер щасливим. Зробіть історію з цими тайтлами. Окей, у нас є Адам і Єва. Значить, в кінці уже труна, надгробик і все. Значить, Адам почав сам. Значить, потім знайшов любов і помер. Чекай, я хотів ще Єву поставити. Ну та є-моє. Давай ще раз. Отак. Єва розбила серце. Все. Круто. Побудували одну історійку. Давай далі. Розбите серце. Значить, Єва померла від розбитого серця. Угу. Значить, у нас є кохання, смерть, Єва і Адам. Кохання. А, це сцени. Так, от ніфіга себе ще сцени будувати. Так, сцена кохання. Значить, любилися Адам і Єва якось дуже недовго. Далі. Я гадаю, що від неї пішов Адам. Так? І, значить, якось отак. Ні. Треба... Вони тут любляться. А якщо отак? Ні. А як нам зробити, щоб вона... Нам треба, щоб Адам за Адамом був. Як розбити серце Єві? Ну, я гадаю, інша жінка має бути, але тут її нема. Ану, я, здається, второпав. Дивись, вони кохали одне одного, так? Адам помирає. У неї розбите серце і помирає вона! А? Отак от. Отак все й сталося, я вам кажу. Значить, afterlife. Потойбічне життя. Ну, або ж... мабуть, потойбічне життя. Ну, наступне життя, не знаю. Побачивши привода коханого. Угу. Значить, починаємо, побачивши привид коханого. Значить, мертвий Адам лежить собі. Мертвий Адам. Їй пофігу вже, що він мертвий. Їй пофігу, що він мертвий. А, ні, це в самому кінці. Так, киш. Значить, що ми? Кохались вони знову. Кохали одне одного, бла-бла-бла. Адам мертвий. Привид. Як зробити привида? Побачити привида коханого. Добре, а якщо в кінці знову сцена кохання? О! Получилось. Так. Отак вона розбите серце, але вона тут не померла, а зустріла коханого у вигляді привида. Клас. Є. Наступний розділ у нас розбиті серця. Ой. Значить, відновлення. Дивимося. Розбите серце зцілене. У нас є Едгар якийсь новенький, якийсь Бернард. У нас 4. А, тут в Єви Адама немає. Угу. Розбите серце зцілене, значить, от весілля було. Значить, пропоную Едгара. Ой.
Так, весілля. Був Едгар собі якийсь барон, скажімо так. Одружувався він з Ленорою. Одружились вони і кохали одне одного. Помер барон, бо виглядає він доволі старим. Значить, в неї серце розбилося, бо він помер, а тоді вона зустріла Леонору. І вони зцілився. Without any deaths. Ага, ще хочеш зробити без смертей. Вона зустріла іншу половинку, бо вона, значить, зрозуміла, що вона ЛГБТ, і отакі в неї справи сталися. Добре, давай спробуємо це все діло без смерті зробити. А як без смерті? Що таке? Я не показую, ти барон не помер, вона така, я люблю барона, а ти хто? Окей, давай. Так, давай, значить. Чекай. Це шут, типу, Бернард, це шут. Та нормально, буде смерті. Я не знаю, як тут без смерті зробити. У мене тільки дві сцени, свадьба і смерть. І усе. А як зробити? Розбите серце. Так все правильно. Едгар любить її. Так, все, ладно, ми зробили це, в нас є коронка, все. Чудо! Розбите серце знову схилилось. Але, що тут у нас? Є весілля, смерть і відродження. До речі, дивися. Ці персонажі, ті, що я придумав, значить, що коханці два, Ізабелі і Ленура. Що значить за відновлення? Це треба 4 скласти? Розбите серце. Ось Ленора і Ізабел, значить, кохали одне одного, так? Потім знову хтось помер. І знову відновилась. Вона восстала із мертвих, воскресла, так би мовити. І вони знову покохались. Ізі! Це простенькі поки що, Невдаха, невезунчик. Ого! Так, що в нас тут є? Значить, всі проти Едгара, відвергають, як воно, відштовхують Едгара, коротше. Добре, Едгар не хоче, щоб... Як би це так оформити? Я ж не можу без сцени. Я без сценки не можу. А смерть, таке собі діло. Добре. Весілля Едгара і Лінори. А тут весілля Ізабел і Бернарда. Це все класно. Але нам треба, щоб всі його... А якщо просто попихати отак? Якщо я попихаю Едгара... так не получиться, бо ще треба дві. Я думаю, що, значить, Едгар помре в любому випадку розкладі. Йому пофігу. О, ні! Тільки не це. А як зробити, щоб всі відверталися від Едгара? Всі відвертаються від Едгара. Вони якось, я минулий раз робив, що вона ото злилася, типу, така. Отак, поміняємо місцями. Одразу пришибнути Едгара. Хоча, а як його тоді... треба, щоб Лінора, мабуть, померла, так? Чи ні? Так, я в душі не грибу, як це зробити. Щоб всі відвергали Едгара.
треба ж, ну правильно, я ж зробив це на початку. Зараз. Якщо Бернард одружиться на Ізабел, то Ізабел має відвернути... Во! Найс! Вона любить оцього. І вона відвертається від нього. Круто. Окей. І так само А я не зроблю так із Леонорою, бо вона не любить нікого. А я знаю. Ми просто зараз завалимо Ізабеллу. Бернард такий: «Нє, моє серце розбите!» І в наступній сценці він одружується з Лінорою. І тепер такий Едгар: «Блін, ну ладно, Лінора, значить, мене не хоче, вона кохає когось іншого. Ой, Лінора, Ізабел, значить, кохає там оцього шута нікчемного. І я піду до своєї принцеси Лінори». А вона така: «Ап! Ти знову запізнився, я вже на тому шутю». Бернард чи цей Едгар такий: «Ну йоп, вашу мать, піду і помру». Отак все й сталося. Не вийшло. Так що, все, треба, щоб ще Бернард. Ну давай, щоб ще ще й Бернард. Є, получилось. Получилось. Так, все, прикольно. А до речі, можна було б ще так, щоб цей, щоб він помер і типу привид їх. Ну, ладно. Вийшло. Добре. Unlucky, це точно, чувак. Просто не втуплювався. Так, гріф. Я не знаю, що таке гріф. Так, значить, гріф це горе, а тут, значить, цей подружжя чи щось таке знаходять розраду. Ну, типу того. Surviving. Ну, мабуть, переклало неправильно. Surviving spouses find comfort. Мабуть, тут має це на виду, що хтось помер. Типу горе. Давай. Значить, одружився Едгар з Леонорою. Але сталося так. Ну, тепер давай Леонору пришибнем. Що Леонора померла. Також одружився Бернард із Ізабел. Але так сталося, що Бернард помер. Так? Так. Ну, я розумію, що можна зробити отак, типу. Написано. А чи це, можливо, нас навчають, типу, що історії можуть використовувати менше кадрів, ніж взагалі тут? Це добре. Скільки я придумаю, це ж моя історія. Я скільки придумаю, скільки кадрів і буде. Все, так воно і є. Поїхали. Ага, це видіння, значить. А це, здається, відновлення. Откровення. Revelation, откровення. Треба вчити англійську більше. Значить, Едгар просто в шокі від самого себе. Давай. Дзеркало, амнезія. Йоханий бабай, щось цікаве стає. Так, давай придумаємо щось. Стояв собі Едгар перед дзеркалом і просто охренівав від себе. А що таке амнезія? Цікаво. Знаю. Значить, спочатку Едгар помер. Він помер. Потім він забуває, що він помер. Він, типу, став привидом, але всі спогади у нього ушли. І такий підходить до дзеркала. Я помер! Йоханий, оце прикол. Наступне. Дізмарі. Зараз я вам скажу, що це таке. Розчарування. Значить, відкинутий своєю ж дружиною. Чому тут «споуз» — це дружина? «Споуз». Дивне слово. Англічани, ну поможіть. Чого «споуз» — це дружина? Значить, так. Відкинутий своєю ж дружиною. Я знаю. Я майже, в мене в голові крутиться картинка. Це коротше. Значить, Леонора була колись закохана в
Ізабель. Угу, угу. Потім, наприклад, Ізабель померла. І вона, Ленора, одружилась на Едгарі. Но Ізабель воскресла. Давай це робить. Ленора були одружені на Ізабель. Але Ізабель помирає. І Леонора просто горює за нею. Ну, через кілька років, вона знаходить інше кохання. Вона ж ЛГБТ, ну, пам'ятаєте, так? Значить, їй подобаються і чоловіки, і жінки. Все добре. Так, вона закохується у якогось старого пердуна. Скрізь не закохується, а поперла на гроші. Знаєш, ну, барон, всі діла, статус такі, ну, він їй сукні купляв і різне там на шию, оце намисто, оцю всю фігню. Але, воскресає Ізабел! Вона воскресла. Не питайте, як це сталося, я не знаю. І значить... Ізабел воскресла. І в цей же час, це все ще той же проміжок часу, одружується Леонора з Едгаром. Сука. Не вийшло. Блін. А як це зробить? Окей. Я думав, усе ж вона воскресла. Алло, Леонора, диви. Воскресла. Леонора, воскресла твоє кохання. Дивно. А я можу на ревайв? Ні, я не можу на ревайв. Давай отак. Воскресла. А що, цим пофігу чи що? А ну, якщо я отак зроблю. Получилось. А, трошки не так, як я хотів, але, в принципі, спрацювало. Я думав, вона навпаки, типу, воскресла її минуле кохання. Вона така, барон, іди нахер. А вона тут, ти воскресла, але в мене вже куча грошей, і я в замку живу, пішла нахер. Ну, типу, отако. Має місце бути. Має місце бути. Прикольно. Реюніон, це значить воз'єднання, щось типу того, правильно? Розбите серце, дружина розбитим серцем відновилась. Ага, тобто в нас всього два учасники, тобто ми комусь із них розіб'ємо серце, але потім, значить... Відновим. Ну, в нас тут смерть, ревайв, це ізі, значить. Були собі така перочка, вони одружились, Едра і Леонора, як зазвичай, Леонора повелась на гроші Едра. Значить, Едгар помирає, Леонора просто горює, бо він їй не сказав, де знаходиться тайник із усіма коштовностями, а будинок і усі, значить, свої нажитки він переписав на свою бабусю. От, і тепер Леонора горює. Але не тут-то сталося. Він якимось хреном воскрес. І прийшов такий до Леонори, все гуд. Ніхрена не вийшло, а чо? Я відновив серце. Що тобі не подобається? Що тобі не подобається? Дружина. Ну, все правильно, дружина. Ну, так, все гуд. Така. А що ні? Він воскрес і знову помер. Тут дружина я не можу, тільки один може воскреснути. Давай так, він воскрес, але зрозумів, що його дружина померла. А потім воскреса ще й дружина. І вони такі оба. Нара! Єпона, мать, я геній. Офігеть, ти поняв? Оце історія, йолки-палки, це прикиньте, яка... Трагедія була б, і просто це сльози, це якщо кіно, боже, зробіть фільми по моїм, значить, сценаріям. Ти подивись на це.
Дружина кохала чоловіка, він помирає, вона горює, але він воскресає через, наприклад, там півроку. І приходить додому: «Дружино, Леонора, ти не повіриш, Бог мене благословив і я воскрес!» А тут бабуська каже, вона, значить, не витримала того, що ти помер, і пішла, покінчила життя самогубством. І він такий: «Нахера я воскрес?» І тут же вона воскресає тоді. І він такий сидить, горює, думає: «Так, що мені йти теж за нею в інший світ, чи що?» І тут вона повертається, він: «Не може бути так!» Офігеть, просто офігеть. Каламіті. Я не знаю, що таке каламіті. Лихо. Каламіті – це лихо. Жесть, тут такі слова странні. Розбите серце для усіх. Угу, окей. Розбите серце для усіх. Треба закрутить. Ой, треба закрутить. Давай, значить, Леонора наша з Ізабелою, як зазвичай. Вони вже славнозісна, значить, протерта парочка. Але не тут-то сталося. Значить, давай тепер Леонора помре, а Ізабел, значить, буде з розбитим серцем. Так, у неї розбите серце. Окей. Тепер дивись, Леонора по-тихому воскресає, по-тихому, не вертається додому, бо як виявилось, їй теж треба ж розбити серце, йоха, не бува, ніфіга собі. Окей, вона по-тихому воскресає і мутить із бароном Едгаром. Кохання, всі діла, та? Ого, а як мені це вмістить? Ніфіга собі, а як моя? Я не вміщу це все. А, типу, можна ще? А, тихо, ні. Мене ще дві штучки, а мене я не влазю. Ніфіга собі. А як їм розбити серце? Це ж треба, щоб всі живі були, правильно? Ну, давай складемо так, як я, типу, думаю. Вона воскресла, значить, з цим. Тепер він з розбитим серцем. І хто ще? І ще треба, щоб Леонора з розбитим серцем була. Леонора, коротше, безсмертна просто. Помира постійно, воскреса. Так, добре. Як би це зробити дабл кіл, так би мовити? Шарахнуть двох зайців одним пострілом. Так, Леонора, все, не воскресай. Добре, досить воскресати, бо ти мене лякаєш. Диви. Так. Ці ми вже розбили серце, окей. Це буде, якщо отак, то це буде реджект. Це нам не підходить. Нам треба розбити серце оцим двом. Оці парочки розбити серце. Як їм розбити серце? Тільки через смерть. Це хреново. Отак. Це буде привид. А знаєш що? Диви. Розбивається серце у Ізабел, і вона знаходить собі новенького муженька. Барона, ну там всі діла, так? Але. Уже у Ізабел розбите серце. Правильно ж? Ну так. А що, якщо Леонору сюди посадить? Ні, він злякається, прийняв. Окей. Блін, в мене тільки що така ідея була офігенна. Я хотів, щоб привид прийшов. На весілля. Ізабел, яка кохає свого нового чоловіка, приходить привид. Вона лякається, бо привид. Як йому розбити? Як мужику розбити серце? А, така на що вона мені? Мені треба цей, тікай. Так, я на вірному шляху. Одруження смерть, ну так, логічно, ось ж диви. Тепер у нього розбивається серце. І що тепер? Кому треба розбити серце? Біленький. Треба біленький розбити серце. Але вона ж...
але вона мертва. Давай, вона воскресає. Вона воскресає. І в неї розбите серце, бо чувак... Ні, бо Ізабель... Бо Ізабель мертва. У вигляді привида. Я не знаю, як це спрацювало. Чекай, задумка була правильна, але щось виконання хромає. Ну та, мабуть. А, ні, ну в принципі що? Та, вона воскресла. О, ну майже як в минулому разі, але вона тут привода зустріла. Прикольно, піде, піде. Давай ще, давай ще. О, диви, розділ четвертий. Розділ четвертий. Отрута. Ленора випиває отруту. А чому ж вона випиває отруту? Я знаю чого. Дивись. Ленора була заміжня за своїм бароном. Ну там гроші, замок і статус, так? А, блін, не вийде, сука. Я хотів, поняли, отак зробити. Окей. Ленора, треба, щоб... Ну, давай одразу, значить, барон закохався у свого шута. Чи це... Ну, та, ну, коротше, і такий кохає, а Ленора прийшла, і в неї розбивається серце, і вона випиває отруту. Ну, це тупо. Але, ну, чоб, ми ж не знаємо перед історією, правильно? Ну, так, наступна частинка це, чи це, що це, абзац, давайте, так, трагедія. Подвійне випиття отрути. Угу. Треба, щоб хтось воскрес. Та-та-та-та-та. Значить, любились колись Едгар та Леонора. Але недовго любилися, бо так трапилось, що на Едгара упало яблуко на голову. І він помер. Леонора від горя пішла і випила отрути, бо вона не могла зжити із чоловіком, який помер від падаючого яблука. Її всі просто чмирили, і вона це не витримала. Але тут Едгар воскресав. У нас сьогодні просто день воскресіння, я не знаю. Приходить такий додому, а Леонора мертва. Угу, так. Такий думай, Боже, чому ти на мене наслав це провидіння, оце воскресіння, якщо Леонора мертва? Піду і я вип'ю отрути. І так і сталося. Так і сталося. Кінець історії. Гнів чи лють, мабуть, щось таке. Реф. Ізабель переодружується. Ух ти, вино. Хтось тут пошалив. Бійка, блін, прикольно. Окей. Так, Ізабелла була одружена на Ленорі. Це добре. Далі. А один бухає? А чо один бухає? Ізабелла Ремеріет. Окей, значить Леонора набухалась. Леонора набухалась одна. Одна. Набухалась одна, пішла. В тишку-нишку. І вони побилися. Така ти що, сука, вино вижрала сама, та? Це був останній букет, чи цей бокал вина 1376 року розливу. З виноградника Великого Единбурга. Ти знаєш, що це моє улюблене вино, і ти випила останній бокал, сука. Я тебе ненавиджу. Коротше, побились вони, так. І що? І що? І тепер Ленора з горя. Ізабел з горя. А! Да, клас! Така, Ізабел, ах ти, зараз ти поп'єш винця у мене. Блін, а треба вино добавить. Я точно, точно, точно. Давай так. Давай так. Значить, вони посварилися не через вино. Вони посварились не через вино. Вони, значить, посварилися через тріснуту стіну, бо цей, значить, Ізабел казала їй, що зашпаклює її ще тиждень тому.
Лінора казала, що зашпаклює ще тиждень тому. А Ізабел така приходить. Ти ж, блядь, галярва така, ти подивися, до цих пір не зашпакльовано. І я і пішла собі натишком-нишком поїзену дома. Піду, найду краще собі барона, у якого руки не із жопи, щоб він мені тут зашпаклював усе. Так. Так, і значить Ізабела п'є отруту. І вона помирає. Так. І все, Ізабельчик собі радісно виходить за Едгара з прямими руками, точніше з купою грошей, який просто наймає працівників і зашпакльовує ту довбану дірку. Круто! Охеренно вийшло. Мені сподобалось. Поїхали далі. Заздрі. Енві – це заздрість. Ненавиджу заздрість. Ненавиджу. Погано. Заздрість – це майже так погано, як зрада. Зрада – це найгірший гріх в моєму баченні взагалі в світі. Так, зрада – це херово. Так, заздрість, так? Заздрість. Ага. Значить, хто там заздрив? Давай, Ізабел така зла, диви, в неї в обличчя, таке заздрісне. Значить, Леонора собі була одружена на Едгарі. Так, Леонора була одружена на Едгарі. Значить, але була третя особа, яка теж хотіла Леонору. Ну, у нас вже теж парочка, значить, так? Так, вона... Блін, що ти з тим бароном входиш? У нього тільки гроші є. А в мене, вон, ти поди, цицьки є, там оце все діла. Пішли до мене, каже. Але ні. Леонора всім своїм серцем кохала свого Едгара і в душі не їба... чого ця Ізабель до неї приперлась. Тому, значить, Ізабель... Така дума. Я зараз цьому барону підсиплю отруту, і Леонора буде моєю. Ну, таке типу. І значить, барон собі тихенько... Та я ще не закінчив. Чо ти вже одразу п'єш? Ну, коротше, все. Барон пішов собі випити тихенько перед каміном винця і випив отрути. І після цього була свадьба Леонори і Ізабел. Гарний кінець. Гарний кінець. А чого в неї? А, бо він помер. Прикольно. Диви, but everyone meet their demise. Але кожен зустрічає свою... кожен отримує по заслугам. Блін, так давай тоді, знаєш що, вип'є не Едгар, а Леонора. Ні? А чо? А, Леонора помирає. Сюка. Це хреново. Блін, я хочу, щоб... правильно, що я правильно розумію? Я неправильно зрозумів. Кожен зустрічає свою смерть. Ага. Ну, окей. Я... Тоді ладно. Все-таки випиває нашій Едар цю, значить, отруту. Але не тут-то сталося. Ізабел думала, що так як Едгар помер, значить Леонора прискакає до неї там. Ні. Леонора всім серцем кохала свого Едгара. І вона пішла, знайшла отруту і теж її випала, горюючи. А чого ти не падаєш? Попадай. Ну ладно, випиває отруту, бо чоловік помер. І Ізабел, розуміючи це, просто набухується. Ні, неправильно. Бухає отруту, бо померла її кохана Леонора. Всі померли! Є! Прикольно, диви, я виконав додаткове завдання. Це прикольно, я стаю краще в цій грі. А що тут в трагедії, до речі, було? А що там? Хтось випиває отруту двічі. Ух ти, а давай попробуємо. Давай швиденько попробуємо. Що тут у нас було? Double poison. Ага. Ух ти, а це цікаво. Double poison, треба, щоб хтось випив двічі отруту. Значить, одружились такі Едгар і Леонора. Едгар помирає. Вона випиває отруту. Едгар воскресає.
Вони знову... Ні, це хреново. Едгар воскресає. А як зробити, щоб вона ще раз отруту? І що, і помирає знову? Так, чекай, вона ж уже, типу, померла, правильно? Треба, щоб вона померла. Так, Едгар такий у вигляді привода прилітає до неї. І вона знову воскресає. Але бачите, що Едгар все ще мертвий? Воскресла, Едгар все ще мертвий. Думаю, чого я воскресла? Двічі випала отруту. Ай, блін, не робіть кіно по цьому сюжету, по цьому сценарію, він дурний. Так, розділ п'ятий. Краса. Давайте ще один розділ пройдемо. Блін, мені так заходить. Я не знаю, я як побачив цю гру, вона мені прям так сподобалась. Curse, прокляття. Всього три, значить, кадра. Curse is lifted. Ух ти, тут відьма є, диви. Білосніжка і принц. Ага. Значить, так, це треба зняти прокляття. Прокляття зняте. Окей. Треба ж її спочатку проклясти, правильно? Була бабуська, ця Баба Яга, чи хто там, зла відьма, давай. Вона прокляла Білосніжку, тільки щось перетворила її у жабу. Я поняв. Трохи не так. Принц у жабі. Так. Принц перетворився в жабу. Ішла собі, Білосніжка така по лісу, ля-ля-ля. А принц тут у вигляді жаби. І ми цілуємо. Ізі. Просто, прекрасно. Яка чудова історія. Просто три кадри, знімай мультик, все по трьом кадрам. Просто тобі політ фантазії ідеальний. Так, наступне це обман. А це конкурент. Я одразу кажу, бо я переклав. Компетитор. Обман, давай. Принц врятовує маленького. Тіні, ага, гномика. Принц рятує гномика. Прикольно. Принц. Окей. Гномика принц рятує. Так. Та хай стоїть. У лісі, у темному лісі жила собі темна відьма. І в неї були злісні наміри. Вона перетворила маленького гномика на жабу. Так. Шов собі принц. Дивиться жаба. А він знає, що це, що маленький? Я думав, він подумає, що це принцеса. Чекай, а ти не хочеш поцілувати? Ні, він знає. От падло. Він знає. Цівко. Так, а як же зробити, щоб він урятував маленького? Це ж треба, щоб він був у біді. Так, давай подивимося. А що як щодо принцеси? Принцеса теж не хоче маленько цілувати. Цікаво. Вона ржезня. Так, була собі принцеса, вони собі любилися тут. Ага. А що з маленьким робить? Він жабі, він в вигляді жаби. А якщо ми перетворимо оцього і оцього? І вона не знатиме, хто із них хто. Вона знатиме. Блін. От зараза, от ти глазаста, ёлки-палки. А як це зробити? Так, добре, ліс лісом. В кінці обов'язково буде поцілунок. Ні, так не піде точно. Нам треба, щоб принц врятував. А я знаю, диви. Бабулька перетворює принцесу. Ішов собі лісом принц. Ні. Шла собі зла відьма по лісу. І тут бачить гарна принцеса. І вона така,
Ти занадто гарна для свого віку. Я такого ж віку, як і ти, а подивись на мене. Таке добре! І, коротше, вона в жабу перетворилася, не вмерла. Тому що на ній було благословіння її сім'ї у вигляді блискавки на лобі. Так, так. Коротше, але цей зла відьма не дуже придала цьому значення. Думає, ну ладно, не вмерла, хоча б в жабі пострибає. І пішла собі далі. І пішла собі далі. Іде вона така, значить, довольна. І, значить, дивиться гном малий. Гном малий йде. Думав, блін, ну, принцесу не вийшло вбити, щас спробую на гномові. І така, о, таке добре. І, коротше, і гном перетворюється на жабу. Вона така дивиться, блін, видно, палка моя зломана, або я щось не кажу неправильно. Мабуть, в кінці додаю слово «курва». Значить, ну коротше, не вийшло в неї і хрін з ним. Така, пішла собі далі в собі в хатинку варить собі суп із кісток немовлят сосійських. Значить, далі. Іде у нас, значить, принц такий. І бачить жабу. І вони ж, ну, глазасті всі, ну, звісно. Він знає, що це принцеса. І, значить, забирає її з собою. Так? Ага, а тут тихо. І, значить, але коли він залазив у, значить, у човника, такий саде, значить, цю жабку на оцю скриньку, цей ящичок, і такий повертається, щоб весла взяти, знаєш? І тут тим часом... Ні, давай отак. Отак, тут же ж принцеса, правильно? Так. І тут тим часом із води вистрибує, короче, малюк і випихує, і сам сидить. І такий принц повертається. Іди сюди, моя кохана! Оце я придумав. Йоханий бабай, просто історія топ. Так, компетітор, ну оте, що я казав, ну як він? Конкурент, ху ти йоки, конкурент. Так, дивимося, що тут можна, о, тут уже гарна відьма, ой, чекай. Значить, ага, зрозумів, це ось вона. Хто на світі всіх гарніша, всіх біліша і конченіша? І дзеркало така каже, Білосніжка. Відьма, ах ти піскуда! У мене з'явився конкурент! Ага, так, піду зварю конкурент. Чекай, ні, нічого вона ще не зваре. Значить, а що якщо оце? А, ні, треба місцями поміняти. О, отак. Я надіюсь, в мене вистачить цих кадрів. Давай поки так. Білосніжка. Ні, в неї не було дзеркала цього. Хоча це моя історія, було. Білосніжка спочатку дивилася така в дзеркало. Ла-ла-ла-ла-ла. А це ж така конкурент сиділа, та? Ви ж пам'ятаєте. Добре. Ні, херня виходить. Не подобається. Давай почнемо мультик із кадру, де відьма дивиться, значить, собі в цей. Окей, в нас є ще ліс. Шла собі Білосніжка. А що ти? Поняв. Прийняв. В принципі, непогано. Так, побились вони. Ага. Білосніжка така, хто ти і якого хера? Ну, а відьма то вже знає її. Так, все вони зустрілися. Все, і відьма вирішила зробити себе оцею бабулькою, яка не вміє Авада Кедавру проказувати. І перетворити її у жабу. Угу. Круто. І зустрілись вони ще раз, але відьма уже у вигляді відьми була. І перетворила її знову в жабу. Ну, вона ж не вміє Авада Кедавру казати, дунька. Так. Ну, якщо, по суті, вона зустріла. Так, треба назад перетворитися. Отак спрацьовує. Та. Вона перетворила її на жабу, повернулася. А що, якщо отак зробити? Не спрацює. Прикольно. А якось по-іншому можна цю історію переграти?
Я не бачу як, я не бачу як. Ну ладно, вже так то й так, добре. Так, і останній — інклюзивність чи інклюзивний. Дзеркало всіх вихваляє, навіть пічі. Диви, пічі. Хто пам'ятає, в мене було кілька записів з стрімером таким популярним Піч Ван Трі. Він інколи зветься Пічі. Так, тому Микита, якщо дивишся, диви, тут ти є. Прям один-один, прям вилитий. Так, добре, що в нас тут є? У нас є дзеркало і в нас є, що таке, кліф. Обрив, типу, ага. А чому, а навіщо нам тут обрив, якщо дзеркало всіх вихваляє? А як нам... Ого! А як нам це зробити? А як нам це зробити? Так. Дзеркало любить пічі. Окей. Дзеркало любить... Дзеркало любить тільки першого. Ні, дзеркало любить тільки пічі. Окей, все. Не питання. Добре. І що? Ой. Блін, а що? Ну хай він з обриву пригає. А ні, Хейті! Хейті — це той, що не любить. Скидає пічі. Ні? Жаба скидає? Ні. А як нам, щоб він... Ну так ось ж він скидає. Я не можу вниз, так? Да, ти можу. Окей, тихо. Спокійно. А як нам зробити? Хейті теж пішов у дзеркало подивитися, але воно сказало, пічі гарніший. І Хейті, коли пічі насолоджувався прекрасним краєвидом Карпатських гір, значить, Хейті таки підійшов і хоча! І скидає в пічі у прірву. І таки йде дивитися. І дзеркало каже, боже, все, тепер нікого нема на світі гарнішого. Нам не вистачає. Але жаба. Ну та, жабі то пофігу. А наша тут жаба? Ого, ніфіга собі. Окей, дзеркало вихваляє цих двох. В будь-якому випадку, оцей має подивитися в дзеркало, щоб розізлитися на пічі. Хейті, на пічі розізлитися, так? Він скинув і все, дзеркало його вихваляє. І що? Тут же ж місця більш немає, так? Так. Дивися, тепер дзеркало любе Хейті, а жабу не любе. І жаба пішла і пригнула з... Ні. Чого жаба не хоче скидати? Бо він сильно важкий, мабуть. Я думав, жаба сама пригне з прірву. Ну не любив, ну і що, дзеркало, ну і що? А якщо... так. Ні. Тільки так. Тільки... Такий звук видає. Тільки так. Ну ось, жаба любе Хейті. Жаба любе Хейті, господи. Дзеркало любе Хейті. А жабі який сенс від того? Тут привид хей, пічі вернувся. Ага. Окей. Ні, от так. О! Є! Поняли історію, та? Значить, пічі дуже любувався в дзеркало, і воно його теж любило. Хейті прийшов, воно каже, я люблю пічі, йди нахер. Хейті скинув пічі з обрива, коли той насолоджувався Карпатськими горами. Прийшов Хейті, такий дзеркало, тепер люблю я тебе. І пішов тоді щасливий Хейті подивитися сам на ті Карпатські гори. Там зустрів привида свого пічі, який скидає його з обрива. Жаба, короче, була не при ділах, просто прискакала і така, о, я найкраща.
Все, тут є ще? Та, тут іще є розділи, але я поки що буду на цьому закінчувати. Просто прекрасна гра, вона наскільки проста і чілова, і наскільки цікава, я не знаю. Давайте пройдемо її до кінця якось, ну, кусочками. Якщо подобається, значить повідомте мені це, будь ласка, у коментарях. Все, я закінчую, ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати мої нові відео. У опису під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна і підтримати. До наступної зустрічі. Нехай щастить!